Загрожує відповідальність винному у смертельному ДТП на Запоріжжі, а також під час пожежі загинув пенсіонер. Про ці та інші події – далі у зведенні. У Запоріжжі ДТП в Шевченківському районі. Автівки зіткнулися на перехресті вулиць Героїв 55-ї бригади та проспекту Моторобудівників. Hyundai проїхав на червоне світло внаслідок аварії СДО. Пасажирка останнього потрапила до лікарні. Ще одна ДТП на перехресті вулиць Лермонтова та Патріотичної. Обійшлося без постраждалих. Водійка «Шевроле» не надала перевагу в русі «Опелю». На винуватицю склали протокол. Смертельна ДТП у Запорізькому районі, в селі Бабурка. Водій «Форду» допустив занос автомобіля. Машина виїхала на зустрічну смугу, а потім з'їхала у кювет та перекинулася. Загинула 20-річна пасажирка. Водія та ще одну пасажирку госпіталізували. Без трагедії не обійшлося і в Бердянську. Там під час пожежі на вулиці Запорізьких козаків загинув 65-річний чоловік. Горіли домашні речі на площі 20 квадратних метрів в одній з кімнат приватного будинку. З вогнем надзвичайники боролися близько години. Ще одна пожежа сталася у Запоріжжі. На вулиці Єднання в Олександрівському районі у прибудові на приватному подвір'ї горіли меблі та речі на площі 60 квадратних метрів. Пожежу ліквідували за годину. Постраждалих немає.